Депутатська група у Верховній Раді відродження та одноіменна партія об'єдналися. Остановчий з'їзд оновленої політичної сили зібрав делегатів 60 міст та містечок України. Головою відродження, обраний співголова депутатської групи в парламенті. Народний депутат Віктор Бондар. Партія відродження, депутатська група «Відродження» позиціонуємо себе як проєвропейська опозиція в Україні. Ми в опозиції до діючої влади, бо ми розуміємо, що з тою демагогією, яку вони за рік зробили, з тими кадровими рішеннями, з тим підбором, підбором людей нічого в Україні не міняється. Будинок палає, вони квартири продають. Про що ми говоримо? В країні давно сформований запит на нову, реальну, патріотичну опозицію. Депутатська група політичної партії, яка є саме опозиційною силою, має на меті надати гідну альтернативу владі у захисті інтересів українців, розпочати вирішено з соціальних питань. З'їзд партії затвердив пакет антикризових ініціатив. Пропонується зниження комунальних тарифів та цін на ліки, повернення скасованих пільг, зниження пенсійного віку та збільшення прожиткового мінімуму. Також відродження за реальну децентралізацію та передачу влади і повноважень місцевим громадам. Наша ціль прописана в названні нашої партії. Ми за возрождення нормальних соціальних стандартів, за реальне возрождення здравоохраніння і головне за реальне возвращення довіря людей. Осередки партії очолили досвідчені партійці та народні депутати-мажоритарники. У кожному регіоні до лав відродження залучають працівників у різних галузях, які щодня розбудовують та годують Україну. Відродження братиме участь в місцевих виборах восени цього року. Партія відкрита для всіх, хто готовий кожного дня працювати на відродження гідного майбутнього України.